Ветерані суд у центрі столиці побилися через одеського мера. Кривава бійня в американській школі. Колишній учень розстріляв 17 людей. Вони перемогли смерть. Дивовижні історії одужання онкохворих дітей. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Двох військових затримали на Донеччині за підозрою у вбивстві морських піхотинців. Тіла чотирьох військовослужбовців з кульовими пораненнями виявили в будинку, де вони тимчасово мешкали, поблизу Широкиного. А в приміщенні знайшли ознаки підпалу і вибухівку. Отже, злочин намагалися приховати, пропускають в ГПУ. Там уже з'ясували, між товаришами по службі виник конфлікт і почалася стрілянина. Усе це відбувалося на першій лінії оборони. Зараз із затриманими працюють слідчі, вирішують питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Чотирьох наших бійців поранено під час ворожих обстрілів на сході. Минулої доби бойовики відкривали вогонь півтора десятка разів. Найагресивніше ворог поводився на Донеччині. В районі Шахтибутівка загальний час обстрілів склав майже 3 години. Ворог гатив з мінометів різного калібру, гранатометів і стрілецької зброї. Такий самий спектр озброєння бойовики застосували і проти захисників Новотроїцького і Водяного. Неспокійно було також поблизу Красногорівки і Кам'янки. Заборонений мінськом калібр застосували російські найманці і на Луганському напрямку. Окупанти атакували наші позиції біля Троїцького, Лозового, Травневого і Майорська. На передньому краї нашої оборони на Світлодарській дузі побувала Ірина Баглай. Ну, видно, дачі там десь я пересидят. Там снайпер працює, цільний не маячить. Там снайпера б'ють оттуда з дачі. Українські позиції від бойовиків відділяє дачне селище. Час від часу до хат заходять ворожі снайпери, сподіваючись на необережність військових, полюють на них. А щоб виявити вогневі позиції, з лісосмуг регулярно стріляють з піхотної зброї. Спочатку почали стрілкотня. Це завжди так починається. Тобто та позиція починає провоцирувати. От перша посадочка йде, вони оттуда починають стріляти в нашу сторону. З чого? Обично 12,7. Максимум, що летить сюди, 7,62. А потім починається щось покрупніше. Тобто БМП-2 виїжджає, ЗУ-23 виїжджає. Кілька днів тому ці позиції здригалися від розривів снарядів. Юрій ледве встиг заскочити в укріплення. Розрив, спишки, земля, ну, підлітає. Ну, шурудять осколки. І під час вибухів лишався спостерігати, адже противник з іншого боку, скориставшись нагодою, може підійти ближче. Можуть лізти при обстрілі. Ну, бувало пару разів, ну, що стріляли. Ну. Бійців, що тримають оборону перед Троїцьким, бойовики атакували артилерійським вогнем 6 годин. За декілька хвилин до обстрілу вони закинули освітительну міну, тобто вже була темна пора доби, воно почало так освіщатися, ну і почався серйозний обстріл. 120 і це, от, ну, напевно, 152. Розрита земля і вирви, за якими командир з точністю визначає напрямок, били з окупованих міст. Напрямок Стаханов, Брянка, ну десь оце. Тобто і тут їх тільки от біля мого бліндажа більше 10. Тут грохот стояв неймовірний. Уже звикли до такої підступності ворога, піхотинці завжди на поготові. Обстріли не завадили звичному режиму на передовій. Щоб тримати себе у формі, хлопці за власний кошт на нульовому рубежі обладнали міні-спортзал. Заливаєш бетоном, обмащуєш, доставляєш труб. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Сергій Байдала з Луганської області. Новини, телеканал Інтер. Одеського мера звільнили з-під варти. Геннадія Труханова відпустили на поруки депутата від БПП Дмитра Голубова. Хоча спеціалізована антикорупційна прокуратура просила суд заарештувати Труханова з можливістю застави 50 мільйонів гривень. Геннадія Труханова і ще 3 посадовців Одеської мерії підозрюють у привласненні держмайна на 185 мільйонів гривень. Та поки у столичному Солом'янському суді тривало засідання, справжні пристрасті вирували під будівлею суду. Там зібралися націоналісти, правоохоронці і група чоловіків у чорному, що прийшли підтримати мера. Згодом між ними почалися бійки, проти активістів застосували сльозогінний газ, кількох заарештували, 4 доправили до лікарні. В одного нацгвардійця кульове поранення в ногу. Автомайданівця Віталія Устименка, молодики в балаклавах витягли з зали засідань до коридору і побили. Зараз вони заблокували 4-й поверх суду і нікого туди не пускають.
На Рівненщині знову заворушення через бурштин. В урочищі Осова у Дубровицькому районі між старателями і поліцейськими зав'язалася сутичка. Постраждало 5 правоохоронців. На місці затримали 7 активних учасників заворушень. 3 з них зараз в ізоляторі. Як повідомили у відділку, напередодні поліція взяла під охорону працівників лісових господарств, які екскаватором закопували ями і рови від незаконного промислу. У цей час їх оточили копачі, які, погрожуючи розправою, вимагали забратися геть. Це був натовп приблизно 200 чоловік, які фактично вчиняли активні дії щодо ненадання можливості представникам поліції доїхати до місця незаконного видобутку бурштину. 3 затримали в порядку статті 208, по інших особах буде прийнято рішення судом. І знову масове вбивство в американській школі. У Флориді колишній учень відкрив вогонь із гвинтівки. 17 людей загинули, 50 поранених. Про чергову американську трагедію Дмитро Анопченко. Містечко Паркленд неподалік від Майамі. Його нещодавно визнали найбезпечнішим в штаті. За 10 хвилин до кінця занять колишній студент з гвинтівкою в руках вривається в школу. Діти барикадуються в класах і ховаються під партами. Він продумав усе до дрібниць. Включив сигнал пожежної тривоги, щоб учні вийшли в коридор і можна було стріляти по натовпу. А сам запасся протигазом та димовими гранатами. І без жалю розстрілював усіх, кого бачив на своєму шляху. Сімнадцятеро людей загинули, 12 усередині будівлі, 3 на вулиці і 2 вже у шпиталі. Вбивцю звуть Ніколас Круз. Минулого вересня йому виповнилося 19. Однокласники кажуть, він був тихим і сором'язливим, справжнім одинаком. Вигнали зі школи хлопця торік, після того, як він приніс на урок зброю, на якій був схиблений. Через 1,5 години після розстрілу Круза затримала поліція. На цих кадрах, знятих телеканалом ABC, видно, що він не чинив опору. Ми почали вивчати його сторінки в соцмережах, і деякі моменти, які впадають в око, дуже збентежили. На кожній фотографії зброя. Зокрема, й та сама гвинтівка, яку він потім візьме до школи. Обличчя переважно закрите. Є й бридкі фото, які людина при здоровому глузді не виставила б. Ми дійшли висновку, що це чисте зло, диявольський прояв, і цей штат не змириться з насильством. Поліція поки що не підтвердила автентичність цього запису, але, за словами журналістів, його міг залишити на місцевому форумі сам вбивця, незадовго до злочину, попередивши, готує розстріл. І якби хоч хтось раніше побачив цей форум, можливо, трагедії змогли б запобігти. Але увагу на все це звернули занадто пізно, тільки зараз, після чергового розстрілу. За останні 5 років у Сполучених Штатах 291 раз відкривали вогонь у школах. Якщо розділити, то цифра вражає. Це одна трагедія щотижня. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Сирії підірвалися російські військові, 2,5 сотні бойовиків і діл здалися сирійським повстанцям, а в Лівії у переповненій вантажівці загинули 19 мігрантів. Про все це в нашому міжнародному огляді. 23 військових, із них 15 російських найманців, підірвалися на складі боєприпасів у Сирії. Про це повідомив Сирійський центр моніторингу дотримання прав людини. Інцидент стався в північно-східній провінції Дейр-ез-Зор. За припущеннями спостерігачів, на складі зброї найманці натрапили на пастку. Здетонувала закладена вибухівка. 2,5 сотні бойовиків ІДІЛу та члени їхніх родин здалися сирійським повстанцям у провінції Ідліб. Про це теж повідомив Сирійський центр моніторингу прав людини. На сході провінції повстанці били з артилерії, допоки ІДІЛівці не погодилися скласти зброю. Бойовиків допитають щодо можливих засідок у регіоні, а потім судитимуть. На сході Лівії перекинулася вантажівка, у якій перевозили мігрантів. 19 людей загинули, понад 100 постраждалих. Аварія сталася поблизу лівійського міста Бені-Валід. Загалом у фурі їхало майже 300 втікачів з Еритреї та Сомалі. 50 з них, зокрема й водій, втекли з місця аварії. Понад 350 мільйонів дітей живуть у світових зонах конфлікту. Про це йдеться у звіті міжнародної організації «Врятуємо дітей». Кількість неповнолітніх, які потерпають від насилля в небезпечних регіонах, за останні 30 років зросла на 75%. Найнебезпечнішими країнами визнали Сирію, Афганістан та Сомалі. Експерти кажуть, цифри насправді можуть бути ще більшими, адже вести точний облік у зонах конфлікту непросто.
Сьогодні українці вшановують учасників бойових дій на території інших держав. Цього дня, 89-го року, були виведені всі війська радянської армії. Згадати загиблих воїнів-інтернаціоналістів у Києві зібралися сотні людей. Даніл Снісер теж там був. Згадати загиблих інтернаціоналістів родичі та побратими збираються щороку біля пам'ятного меморіалу. 30 років тому в афганській війні Валентина Дмитрівна втратила сина. Він загинув від кулі снайпера. Хлопцеві ледь виповнилося 19. Він в Кабулі служив, він десантник. І їх роту, їх там, або отряд, я не знаю вже, як там, скільки їх було. Вони пішли спасати вертольотчика. Вертольот збили душмани, і вони пішли спасати вертольотчика. Ну і попали в засаду, і все. Прямо син в серце попали, і все. Снайпер зняв з криші, він закрив свого командира, а сам попав. Тоді в неоголошеній війні полягли 15 тисяч бійців, з них майже третина – українці. За 10 років бойових дій в Афганістані побували загалом 160 тисяч наших співвітчизників. Частина з них тепер знову на фронті, боронять країну від агресора. Це день великої радості, що закінчилась війна, і день, звісно, великого горя, потеряних своїх бойових побратимів. Ми були солдатами, ми виконували приказ Родини. Вот, точно так же ребята и сейчас выполняют свой приказ Родины на Востоке. Вот, поэтому и соответствующим образом надо к нему относиться. Мы маємо ще особливі молитви за сучасність, тому що більше 300 афганців вже поклали своє життя, захищаючи цілісність нашої держави. Завжди лунає молитва за спокій душ усіх померлих і водночас молимося за здоров'я всіх ветеранів, хай Господь їх кріпить. Молилися сьогодні за воїнів-інтернаціоналістів, які поклали своє життя вже за часів незалежної України. У миротворчих операціях загинули 49 наших бійців. Ми повинні пам'ятати, поки ми живі, поки ми пам'ятаємо. Даніл Снісер, В'ячеслав Фролов, новини телеканал «Інтер». На півночі Рима поряд із будівельним кар'єром обвалилася дорога. 7 припаркованих на ній автівок злетіли в яму з висоти 10 метрів. Ніхто не постраждав. З прилеглих будинків евакуювали 20 сімей. Підозрюють, що обвал стався через стічні води, що розмили ґрунт. А місцеві жителі стверджують, що днями відчували вібрації в будинках. Штучне озеро просто посеред української столиці. Через аварію водогону в Голосіївському районі Києва зірвало асфальт і залило всю проїжджу частину. Автівки ледь долали відрізок дороги, оскільки місцями там вода сягала практично середини дверей легковиків. У Київводоканалі запевнили, що їхні фахівці вже виявили прорив. Витік стався з труби діаметром півметра. Без водопостачання лишилися будинки і кілька супермаркетів. Триває ліквідація аварії. Яма 10 метрів завглибшки утворилася на одній із вулиць Харкова. Через старий колектор там поповз ґрунт, провалилася частина будинку і паркан. Сусідні будівлі пішли тріщинами, а довкола каналізаційний сморід. Два тижні люди просили комунальників, щоб яму засипали. Чи почули їх, розкажуть наші кореспонденти. Мешканка будинку на вулиці Греківській на власні очі бачила, як біля її дому два тижні тому почала провалюватися земля. Первый раз оно ночью произошло, но такой обвал еще видно, такой небольшой был. А второй где-то в районе где-то полседьмого утра. Вот такой грохот, я открыла, искры сыпятся и туман. У величезне провалля 10 метрів завглибшки рухнули дерево, паркан і частина старого будинку. Комунальники пояснюють, винен колектор, який проходить тут на глибині 20 метрів. Він повністю зруйнований. Місцеві занепокоєні. За два тижні ремонтників майже не бачили, а котлован розширився ще на пів метра. Коли сніг мокрий йшов, дожди, от в такому районі воно увеличувалося. Страшно, звісно, ви ж бачили, що дом тріщить, і взагалі страшно, якщо воно подвигається далі. Проїжджаючи повз, віце-мер з кабіни свого позашляховика пояснює, люди просто не помічають зробленого. Ситуація під контролем, працюють два насоси, які перекачують стічні води в обхід аварійного колодязя до іншого. Посмотрите, сколько работы сделано. И самое главное, посмотрите, люди там сидят и работают, и контролируют этот процесс. У Харківводоканалі кажуть, наразі вирішують, що робити далі. Колектор будували 40 років тому. Тоді їх зводили без спеціального захисту. Корозія роз'їла бетон. Тепер, найімовірніше, доведеться будувати новий. Нині київська фірма лише взялася за проєкт. Даний колектор розположений на глибині 20 метрів. Тому тут
для ликвидации этой аварийной ситуации необходимы специальные методы и организации, которые владеют горными работами. Напередодні до котловану вперше приїхала техніка. Провалля взялися засипати. Люди ж збирають підписи під зверненням. Перекрити рух на дорозі біля ями. Побоюються, що поки комунальники зроблять проєкт та проведуть тендери, їхні будинки постраждають від зсуву ґрунту. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харків. В Україні стрибають ціни на пальне. Після нещодавнього різкого здорожчання на деяких АЗС ціни впали на 10-30 копійок. Є такі заправки, що скинули навіть більше гривні. Здешевлення експерти пов'язують зі зниженням цін на нафту і зміцненням курсу гривні. А от ціни на м'ясо за останній рік стрімко зросли. Яка причина здорожчання і чого чекати далі, розкаже Ліна Зеленська. На приготування страв для 6 діток та чоловіка в Лілі щодня йде щонайменше кілограм м'яса. М'ясо здорожчало і мені якось приходиться економити. Обігрувати якісь, робити варіанти, наприклад, котлети з рисом, котлети з гречкою, щоб менше м'яса виходить і більше вже якоїсь крупи. За рік м'ясо в Україні здорожчало на третину. Найбільше в ціні додало сало. Національний продукт українців за рік здорожчав майже на 70%. На другому місці – свинина та яловичина. Розрівна ціна свиних реберець – 100 гривень, а за кілограм телячої вирізки треба віддати більше 200. Продавці скаржаться, купувати люди стали значно менше. Взагалі немає. Базари пусті. Не знаю. Грошей, мабуть, не буде. А якщо купують, то що і скільки? Потрошку. Сала потрошку і м'яса не дуже багато, кусочку. Експерти кажуть, високу ціну на м'ясо нині правлять виробники. Начиная с 2015 года, все тенденции по завышению себестоимости, по накоплению прибыли происходят на стадии производства. Виробники ж пояснюють зростання цін зменшенням поголів'я та здорожчанням корму. Корми складають 80% від ціни. Корми зараз зростають десь від 10%. Якщо це маленьке таке фермерство, як ми називаємо крафтові виробники, вони купують якісну сировину, якісний корм, і тоді ціна зростає. Підтримати виробників обіцяють у профільному міністерстві. Програма «Максимум» – це наростити поголів'я на 10 хоча б відсотків за цей рік. Будуть підтримані ті господарства, які вже отримують молочне стадо. Також будуть отримувачами дотацій домашні господарства. Ми будемо платити по 2,5 тисячі гривень за утримання телят до однорічного віку. Більше м'яса, менша собівартість, дешевша продукція на прилавках. А поки що, за прогнозами експертів, м'ясо, якщо і здорожчає, то лише елітарні сорти. Ліна Зеленська, Сергій Килімник, новини, телеканал «Інтер». Райнер підтвердив свій вихід на український ринок. Уже восени ірландський лоукост запустить авіарейси до Польщі. Про це в інтерв'ю в польському порталу Fly4Free заявив головний юрист і секретар компанії Юліуш Коморик. Він наголосив, що терміни вже окреслені, тепер узгоджують решту деталей. А вже після запуску рейсів до Польщі подумають і над іншими напрямками. Український міністр інфраструктури Володимир Омелян запевнив, що рейси будуть іншими, ніж анонсували торік, але їх буде не менше. Планували, що Ryanair літатиме з Києва до Лондона, Манчестера, Стокгольма та Ейндговена. Ще близько 7 маршрутів зі Львова. Ми зараз перебуваємо і на етапі узгодження маршрутів. Тут яскраво відчувається відсутність спільного авіаційного простору з Європейським Союзом, бо процес через це суттєво ускладнений. Безумовно, що бізнес-ситуація в компанії щороку міняється, вони адаптують свої пасажирські потоки, тому швидше всього, що рейси будуть інші, але їх буде не менше. Подорожувати Європою, не виходячи з кімнати, пропонує клієнтам японська компанія. Там створили віртуальний рейс. У кімнаті встановили такі ж крісла, як у лайнері, а завдяки спеціальним камерам та окулярам пасажири відчувають себе наче під час реального перельоту. Така подорож триває 2 години і коштує 62 долари, включаючи комплексний обід. У планах компанії відкрити такі ж внутрішні рейси Японією. Обігнути земну кулю на яхті задумав киянин Сергій Герман. У навколосвітню подорож вирушив з Іспанії. Уже здолав 70 тисяч миль і лишилося зовсім трохи. Ну а поки що невелика відпустка на батьківщині.
Десятки країн, тисячі миль. Залюблений у дитячу мрію – обігнути земну кулю. Сергій уже за два кроки до її здійснення. Після 4 років мандрів переводить дух у Києві. Город, з якого ми запустили вообще наше путешествие, это был Алтай. Щоб купити яхту, продав кондитерську, кинув поліграфічну справу і мотобізнес. Проте мати човен ще не означає вийти в море. Як от в этой шутке, ви купили фотоапарат, ви фотограф. Якщо ви купили флейту, у вас всього лише є флейта. Так от, якщо ви купите яхту, у вас буде всього лише яхта, ви не будете яхтсменом. А знання – це якраз от то, що потрібно тренувати, вчити, отримати практику. 5 років знадобилося Сергію, щоб опанувати яхтинг. Тренувався на Київському морі, виходив у Середземне. А ще треба було переобладнати човен для великого плавання. Перейшов Атлантику, Тихий океан, Індійський. В Палау до капітана Германа приєдналася донька. Заради мандрівки дівчинка на 2 роки кинула школу. Образование могу получить и потом. Такой шанс дается раз в жизни, я думаю. Мы прошли через Филиппины, Малайзию, Таиланд. У Таиланда экипаж пополнился. На пакете мы познакомились с Сережей. Сразу почувствовали, что нам очень хорошо вместе, что нам легко вместе, что мы абсолютно не напрягаем друг друга. То есть я где-то через 2 недели уже начала жить на лодке. Соломонові острови, Папуа, Нова Гвінея. Є місця, де люди не знають, що таке двигун внутрішнього згорання. Такі контрасти найбільше вражали мандрівників. С острогой ловят рыбу, и при этом укусила змія, ты умер. Вот ни медицины, ні связи, нічого нету. Океані на сміливців постійно чатує небезпека, акули, шторми і навіть пірати. А ще такі мандри дуже виснажують. Я вийшов із Коста-Ріки, я весил 85 кілограм. Я коли прийшов на Палау, я весил 69. Найдовший перехід тривав 45 днів. Про продовольчі запаси дбали заздалегідь. Смак українського борщу призабули. А от голубці діяла. Щоб обігнути Африку, знадобиться ще півроку. Проте мандрівників це не лякає. У кожного на човні є хобі. Діна створює картини, Сергій опановує китайську, знімає відео для ютуб-каналу, пише нариси, мріє видати книжку. Ольга Теребинська, Ліна Зеленська, Сергій Ведмідь. Новини, телеканал Інтер. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день онкохворої дитини. У столиці до цієї дати презентували соціальний проект «Життя починається знов». 15 дітей розповіли свої історії, як боролися за життя і врешті перемогли рак. Анастасія Старовойт познайомилась з маленькими героями. У цьому центрі вони живуть і одужують разом зі своїми родинами. Сьогодні діти, яким вдалося побороти найтяжчі форми раку, діляться своїми історіями. 13-річна Оля, дізнавшись, що в неї онкологія, попросила принести її в палату баян. Тоді вона грала і чекала свого одужання. Тепер розуміє, це випробування зробило її сильнішою. Я не уявляла ніколи те, що я можу захворіти. І ця хвороба дала мені нові сили. Я розумію, що якби я не захворіла, я не була такою людиною, якою я є зараз. А от Юля про хворобу пам'ятає зовсім мало. Пригадує реанімацію, волонтерів і ляльки, які їй дарували після кожної тяжкої процедури. А ще заборону лікарів танцювати. Але бажання жити і займатися улюбленою справою перемогли недугу. Я завжди кажу собі, якщо в мене якась ситуація складна, я кажу, треба з усього знаходити радість. Я колись недавно читала книгу «Поліанна», і та дівчинка з кожної складної ситуації знаходила радість. І я пішла по її приміру. Зібрати тих, хто переміг онкологію саме в день онкохворої дитини, було знаковим рішенням. Цей день зазвичай говорить про сум, про жаль, але повірте, цим дітям не потрібен цей жаль. Їм дуже потрібна наша підтримка і їм потрібна надія. І ці світлини, ці діти, які з тих світлин дивляться такі очі повні життя. Незвично, коли твоя фотографія стоїть посеред центру кімнати і її фотографують. Зараз Оля радісна і на фото, і у житті, хоча позаду в неї 9 місяців боротьби з раком крові. Каже, усміхатися саме в цей період її навчили люди. Люди, які ось посміхалися постійно, які, ну, по яким видно було, що вони добрі, щирі та відверті з тобою. І тобто, і можна сказати, що саме для цього, ну, якби і хочеться жити, щоб надихати інших. Їхні фото тепер прикрашатимуть центр, а життєві історії надихатимуть інших на одужання. Тим, хто понад усе прагне одужати, радять щомиті боротися за своє життя. Анастасія Старовойт, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер. І у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. А я прощаюся з вами до завтра. На все добре.